Вітаю вас, любі діточки! Я Злата Огнєвіч, українська співачка. І сьогодні я вам розповім про свято, яке є важливим для українців, називається воно Водохреща. З цим святом у мене пов'язана особиста, гарна, творча історія. Коли я була солісткою ансамблю Збройних сил України, ми дуже багато і часто їздили на гастролі. В нас великий колектив, це більше 100 людей, можете собі уявити. І от одного разу на Водохрещу ми поїхали до Західної України. Це був січень, було дуже холодно. І буквально за день до цього концерту я собі придбала гарнющу вишиванку з Полтавщини, якій більше 100 років. Але був маленький нюанс, вона виглядала не досить сценічно. І мені треба було розшити її бісером і маленьким камінням для того, щоб вона яскраво виглядала зі сцени. Ми приїхали до Західної України, мене поселили в кімнату, я там жила сама, і за ніч до концерта в січні місяці я сиділа і вишивала собі цю вишиваночку. І мені постійно вважалося, що хтось ходить по кімнаті. Ми жили в старовинному будинку, і мені думалося, що це якісь духи. Я в них просила, щоб вони поводилися гарно, тому що я вірю в усі ці штуки. І ви знаєте що? Зранку я прокинулася, і моя вишиванка була вишита. Я шуткую. Вишита ця вишиванка була мною, звичайно ж таки. Але та ніч була реально якась магічна і дивовижна. І з тих пір ця вишиванка є моєю щасливою, я в ній співаю концерти або просто одягаю, коли в мене є настрій. Я вам хочу сказати, що всі наші традиції, які ми пам'ятаємо, це і є наша сила поколінь. Тому, будь ласка, пам'ятайте, що ми є українці, що в нас є сила поколінь.